Аби звернутися онлайн до представників влади, треба зайти на сайт електронні петиції до влади міста Івано-Франківська. Тут можна переглянути усі відкриті петиції, якщо немає вашої, створити свою, але для цього потрібно зареєструватися. Крім того, можна переглянути багато петицій, які уже надіслали до влади міста мешканці Івано-Франківська. Наразі на сайті є 122 петиції від мешканців Івано-Франківська. Вони різноманітної тематики, але очевидно, що всі спрямовані на вирішення тих чи інших проблем в Івано-Франківську. Є і оригінальні, до прикладу, не призначати на посаду заступника мера Левицького Олександра прізвисько «Чоловіче Божий». ЄРЦ, транспорт, зупинки, дороги. Мешканців міста турбують найрізноманітніші проблеми. Є петиція, у якій пропонують замість ялинки на Вічевому майдані встановити дідуха, забрати із вулиць професійних жебраків, зробити центр міста європейським. Є і звернення, що суперечать одне одному. Івано-франківці просять повернути місту власне ім'я Станіславівця. Петиція набрала 122 голоси. Тоді, як не перейменовувати місто Івано-Франківськ Станіславів, також є таке звернення, вже набрало 67 голосів. Ще один цікавий розділ сайту – це відповіді. От уже, до прикладу, з'явилася одна – це відповідь на петицію про облаштування зеленої зони замість ринку на Тринітарській площі. А це Тринітарська площа. Звідси до ратуші рукою подати через паркан, нещодавно відчинений для містян і туристів Палац Потоцьких. Тому це місце дійсно потрібно змінювати. Це і без електронних петицій, знає головний архітектор Володимир Гайдар. Однозначно цю територію треба буде приводити до порядку, однозначно це має бути якась відпочинкова прогулянкова зона, можливо, з якимось підземним рівнем, але з попередньою археологією, грамотно і правильно зробленою, тому що це є теж територія серед міста, більше того, та територія лежить на одному з бастіонів частково. До слова, петиція про облаштування Тринітарської площі набрала 365 голосів. Містяни навіть запропонували проект, якою вона має бути. На сайті їм навіть дав відповідь перший заступник міського голови. За його словами, у 2008 році цю ділянку продали. Згідно із генпланом, територію мали би виділити часткове під будівництво громадського транспорту, решту – на зелену зону. Тут треба буде мати справу з тим, хто є реальним користувачем зараз тої території і, відповідно, з його планами і рішеннями, які були раніше до того прийняті. Люди, яких ми зустріли на вулиці проти таких змін, кажуть, ринок – це зручно, недалеко і тому не треба нічого робити. Мені здається, тут краще базар, в центрі міста люди вже ближче якось добратися. А чому зелену зону? А де люди мають потім торгувати? Куди мають йти? О, десь на їх відкинути, десь на кінець міста? Ні, це не вигідно. На сайті можна вказувати тільки ініціали. Щоправда, поставити підпис під петицією може кожен. А от чи кожен зможе почати із себе і дійсно зробити щось реально корисне для нашого міста? Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал «Раї».